Зараз готується один з організаторів також весеннього слоя, Костянтин Захарченко, вокаліст, фронтмен групи «Ктулху» і автор-виконавець своїх пісень. Всім привіт. Сьогодні так вийшло прямо з корабля на бал. Єлі встиг на концерт, так що все буде чітко. Так, що хотілося б сказати? Дуже опять же, приємно. Наш весенній слой продовжує життя своє. Дещо змінили локацію, і не лише в розміщенні самого фестиваля в Полтаві, але, мабуть, вже й казали, в цьому році географія наша дещо розширилась набагато більше. Вже 4 міста, ну це, я вважаю, прекрасно. Запорожжя, Балаклея, Харків, Полтава. Хай процвітає, хай акустична музика звучить, авторська пісня в душі нам, від нас, вам. Від вас. Все, ну, не буду говорити, лучше поіграємо. Час, дві секундочки. То веселе, то сумне, то крутило, то несло, ніби човен та весло носилося, крутилося, вертілося, мостилося, виринало з небуття, як із зерня моє життя. Хнуло, мов свіча, з лебединого ключа, коридором крізь вікно, через вишите сукно носилося, крутилося, вертілося, мостилося, виринало з небуття, як із зерня моє життя. Вітром подихай ясним, розігнало чорний дим, від порогу до воріт, помістивши весь цей світ, носилося, крутилося, вертілося, мостилося, виринало з небуття, як із зерня моє життя. Носилося, крутилося, вертілося, мостилося, виринало з небуття, як із зерня моє життя.